Ще офіційно не купили, але вже встановлюють на Вічовому майдані. Розпочався монтаж штучної новорічної ялинки. Тендер на її придбання оголосили у системі закупівель «Прозоро». Втім, наразі триває процедура оскарження результатів. Тим не менше, аби не залишати івано-франківців на Миколая без ялинки, переможець конкурсу пішов на зустріч місцевим посадовцям та вже доставив дерево до міста. Нагадаємо, хвойна красуня має бути 18 метрів заввишки та оздоблена 3D-ілюмінацією. Урочисте відкриття заплановане на 18 грудня.